Оксана Закарпаття приїхала до Хмельницького на виставку рушників місцевої колекціонерки українських старожитностей Тамари Яніної. Найбільше, каже, зацікавилася зразками полтавської вишивки. Найцікавіше мені, що так асоціюється, відбувається оце з повичем, оце з чашечкою, такі от. Бо це колись бабуся моя дуже багато вишивала і дуже такі схожі. Понад 20 рушників із різних районів Хмельницької, а також Івано-Франківської, Київської, Полтавської, Тернопільської, Черкаської та Чернігівської областей представила, розповіла на експозиції Тамара Яніна. Рушники, здавалося би, так, з різних там етнографічних регіонів України, фактично з різних областей. Але тут немає кращого чи гіршого, немає менш гарного чи більш гарного. І так само ми, українці, ми не є східняки чи західняки, ми не є різні, ми є всі однакові, ми є одне ціле, і нам не треба ділитися. І для мене це в цьому році дуже-дуже важливо. Хотіла би, щоб ми трималися купи, тому що тільки в єдності наша сила і шанс на перемогу. Колекціонувати рушники, каже Тамара Яніна, почала раптово, збирала їх переважно по селах. Саме цим рушником нам з чоловіком перев'язували руки. Він мені дуже чомусь сподобався, тому що він дуже нетиповий, неподібний на інші. І ці пташечки, як символ пари. І він фактично до вчорашнього дня ще був з цим вузликом зав'язаний. Вчора я вже його розв'язала і там пропрасувала. Чоловік Тамари Яніної Олексій віддав своє життя за незалежність України торік навесні. Виставку рушників, говорить колекціонерка, приурочила до Дня Незалежності України. До 24 серпня вона триватиме в музеї-студії фотомистецтва і є доповненням виставки патріотичної фотографії, яка складається з кількох мистецьких проєктів, на яких показані українки в національному вбранні. Ці проєкти, вони створені для того, щоб зберігати нашу культуру, наші цінності і показувати їх іншим людям. Зацікавився колекцією рушників хмельничанин Михайло. На мій погляд, це самотканне полотно. У мене теж таке, якщо лишилось, не знаю, 50-100 років, ну, скрині я знайшов своєї бабушки чи батьків. Ну, таке в мене є, цілий рулон. Оці мені саме краще подобаються. Побачити колекцію українських старожитностей Тамари Яніної, за її словами, можна буде також 24 серпня в середмісті Хмельницького. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.